12 година. Колядками вітають захисників у Закарпатському госпіталі ветеранів війни жителі Баранинської територіальної громади. Хочемо привітати хлопців з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Ми хочемо побажати їм і бажаємо їм одужання чим швидше. Вони наші герої, ми їм дякуємо дуже. Чебуреки для військових у Закарпатський госпіталь ветеранів війни принесла Ужгородка Уснія Мисько. Сьогодні напекли чебуреків для наших військових, щоб підтримати їх. Все-таки зробили домашнє, смачне, тепленьке. Нехай швидше одужують, і дякуючи їм, ми взагалі маємо можливість таку, щоб щось створювати, щоб пригощати, і щоб взагалі працювати, існувати в цьому житті. Дякуємо. Зараз ми підготували до новорічних свят, до різдвяних. Це були фрукти, яблука, банани, мандарини. Також були солодощі, різні печива, вафельки, цукерки. Спекли чебуреки. Доєднався до нас хор, який заколядував гарно нашим захисникам. Дуже було чутливо, дуже проникливо, сердечно. Ледве навіть самі стримали сліз. Дуже гарно, і ми всім завдячуємо. За словами волонтерки Ольги Чиж, наступного разу волонтери громадської організації «Волонтери Закарпаття» прийдуть до військових у госпіталь ветеранів війни напередодні Водохреща. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.